В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Короленка провели круглий стіл «Європейські цінності. Український вимір». Захід відбувся у рамках кампанії відзначення Днів Європи «Реформуюсь європейцем». Цей захід покликаний для того, щоб люди більш зрозуміли і мали уявлення більш про Європейський Союз. Тому що в нас є багато різних спеціалістів, які в цьому більш, так сказати, розуміються. І вони прийшли на допомогу людям, які, наприклад, не мають змоги або не чули про це. І вони будуть сьогодні розказувати, у нас дуже буде обширна така програма. Охочих долучитись до акції виявилось чимало – студенти, викладачі, громадські організації та активісти. Втім, і програма заходу була насиченою. Говорили про європейські стандарти етики публічного управління, українську освіту на шляху європейських стандартів, європейські витоки та цінності місцевого самоврядування і таке інше. Місцеве самоврядування і європейські традиції надзвичайно тісно пов'язані, фактично це поєднані в одне ціле. Нинішня європейська цивілізація в тому варіанті, як вона є, яку ми знаємо, яка нам подобається, значною мірою це породження, один з її фундаментів – це місцеве самоврядування. За круглим столом виокремили і базові європейські цінності. До списку таких потрапили толерантність, розуміння або дотримання прав людини, відкритість влади, забезпечення доступу до достовірної інформації та, звичайно ж, безконфліктність, як у межах однієї країни, так і з державами-сусідами. І ще однією цінністю європейською є бажання навчатися впродовж життя. Тобто все життя ми маємо чомусь навчатися, не тільки підвищувати кваліфікацію, але й те, що нам треба, да, за професійними якимось вимогами, а й займатися самоосвітою. І найголовніше, базове – це саме бажання. Мозковий штурм, і учасники мали змогу долучитися до обговорення та висловити власні думки стосовно висвітлених тем.